Гендерна нерівність у силових структурах. Громадський рух «Гендерстрім» презентував проєкт про гендерні проблеми у лавах Національної поліції, патрульної поліції та служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Активістки провели моніторинг, за його результатами зробили висновки щодо нерівної представленості чоловіків і жінок в особовому складі підрозділів, а також обмеження жінок до кар'єрного зросту, браку матеріально-технічного забезпечення. Наприклад, у жодній зі структур не передбачені дитячі кімнати чи кімнати для годування. У рамках проєкту також провели тренінги з формування гендерної компетенції серед представниць силових структур. Наразі ініціаторки моніторингу надають рекомендації керівництву поліції та ДСНС щодо вирішення виявлених проблем. Ми будемо співпрацювати задля розширення цього моніторингу, для того, щоб ми детально вже вивчали, щоб це було не просто цифри по кількості людей, щоб ми робили опитування. Ми зможемо за результатами більш детально створити регіональний план дій щодо саме в Дніпропетровській області, враховуючи не просто якісь там міфічні стандарти ООН, а саме проблеми Дніпропетровської області. Я як жінка, як будь-яка людина, хочу розвиватися, хочу мати рівні умови до того, щоб мати кар'єрний зріст. На мою особисту думку, лід тронувся. Я певна, що ми вже почали великий проект, велику роботу. Можливо, це ще старт, але дуже великих подій.